Я не знаю, як віднестися до слова, що я створюю, тому що я так не думаю і так не відчуваю. Я працюю. Ще маленькою дитиною я познайомилася з харківським художником Сафаргаліним. Власне, він приїхав в ту місцевість, де я жила, писати етюди. А я була маленькою дівчинкою, може, навіть ще в школу не ходила, я не пам'ятаю, десь зовсім мала. І познайомившись з цією людиною, я, власне, і стала цим займатися буквально зразу. Він брав мене з собою на етюди, він ставив мені маленькі натюрморти, дуже такі тендітні, милі, тонкі. Це взагалі це прекрасний, тонкий живописець, справжній художник, великий художник. Він, не знаю, чому він так віднісся до мене. Не знаю, чому я зразу почала малювати. Ніяких мрій у мене про це не було ніколи за все моє життя. Стати художником чи чимось, як я чую від своїх колег. Вони мріяли про це, в мене цієї мрії не було. Я просто пішла з ним малювати. Дуже швидко я почала малювати олійним живописом, не акварелью. Спочатку там на акварелі там були квіточки, якісь він маленькі ставив. А далі він мені дав шматочок полотна, фарби від свого етюдника, і все почалося. І я іноді згадую це все як чудо насправді. Це справді був вчитель у тому класичному сенсі, в якому на сході вчитель, який бачить наперед, що потрібно для учня. У нього був задум, аби я познайомилася з Тетяною Ниловною. І коли я поступила в інститут на живописний, через 2 роки після цього нас мусили розбирати професори по своїх майстернях. І таким чином мене розібрала Тетяна Нилівна. Так, я потрапила до неї в майстерню, і це ще одна велика щаслива моя доля. Власне, школу я отримала у Сафаргаліна на все життя. Я і тепер працюю цією школою. А Тетяна Нилівна – це дух, це енергетичне поле, дуже сильне, жіноче енергетичне поле. Це великий дарунок від Бога – мати вчителя-чоловіка, вчителя-жінку професійно. Я відчуваю їх по-різному. І ще велике щастя і дарунок від нього – те, що ці вчителі, ну вони є мої професійні вчителі, але з подорослішанням я зрозуміла, що це вчителі – це люди. Це такі надзвичайні особистості людяності, яка дотепер допомагає мені розвиватися, ще в них вчитися, я ще й досі їх відкриваю. І у Сафаргаліна, і у Яблонської людяність сяяла кругом них полем. Вони, по-перше, це люди, які несли своє діло художника. Так. Тобто люди віддані цьому призначенню, не призванню, а призначенню. І вони його виконували кожного дня з відданістю і самопожертвою. Важко назвати навіть це роботою з нами. Вона просто була, вона нас вчила бути. Бути в цій праці. Коли вона заходила до майстерні, вона не брала олівець і нікого нічому не вчила. Але вона іноді говорила різні фрази, от підходи. Мені дуже подобається от це місце. І оця рука, і голос, і тембр, ну все разом, все те, чим є ця особистість, вони робили щось те, чого я не можу вам розповісти. Розумієте? Як я можу сказати, що їй там подобалося?
Я тільки відчувала досвід життя моїх вчителів Іса Фаргаліна і Тетяни Нилівні Яблонської дає мені віру в те, що треба робити те, що я роблю. Більше того, якийсь час я не робила виставки, я тільки працювала. І ця дружба останніми роками з Тетяною Нилівною змінила мене. Після того я почала робити багато виставок персональних в різних музеях, в різних містах. Я повірила в те, що це потрібно і що це не для мене було зроблено. І з того часу я впевнююсь, що це справді так. Завжди. Кожна виставка дарує мені такі зустрічі з глядачем, які більш глибше допомагають мені зрозуміти те, що я зробила, те, що я роблю і те, що я мушу робити. За допомогою цих робіт люди потрапляють у свій внутрішній простір. І вони в ньому активніше існують. Вони проявляють цей простір їм у свідомість активніше проявляється. Це, якщо так сказати, розумно про все це. А по-іншому, тут є моє щире відчуття. Ну, щиріше я не могла. Тобто, головне, я ніяких завдань, ні професійних, ні яких інших не ставила, коли писала ці роботи. Це буквально було так. Беру полотно і пишу. І не думаючи про те, що я хочу писати, і навіщо я хочу писати, а тільки заради того, щоб бути в цьому процесі писання. Це все слобожанщина. Як я розумію, це людина в необмеженому просторі. Бачите, немає ніде рам. У мене дуже розумний та талановитий глядач. Одна сказала, я подивилась ваші роботи і думаю, це страшне, картини без рам. Потім я прийшла додому, лягла і почала думати. Та це ж правильно, це необмежений простір. І це правда. Кожна з цих робіт – це фрагмент цього необмеженого простору, в якому ми всі існуємо. Він чудесний, він міняється кольорами кожної хвилини. Ми теж в ньому міняємося кожне. Є роботи, яка написана на 5, 7, 8 полотнах. Це одна і та ж робота. Це як гами. Вони грають гами. Один полотно записане і начебто напіввідно слідуючи, ще, поки ця емоція іде, її не треба зупиняти. Якщо почнеш писати, от тут потім я вернулася до цього обличчя дуже надовго. І це обличчя сприймають люди всіх країн. Це обличчя людини, жінки. В молитовному стані, так я розумію, яка цей простір уже проходить. Вона йде до якогось іншого простору. Але я чула на різних мовах, яке обличчя. Я не знаю, яке вони думають обличчя, але вони говорять цю фразу, розумієте? Тобто воно їх зупиняє. Оце один з улюблених моїх періодів. Це дійсно такий спосіб самозаглиблення, спосіб пошуку гармонійного співвідношення себе з оточенням, середовищем. А ще це було дуже гостре відчуття землі цієї, української землі. Дуже гостре відчуття її кольору, її еманації енергійної такої, енергічної, і людини в цьому
в цьому ландшафті. Є навіть якась стаття про мене, написана «Ландшафт душі». Гарне спів. Да, це досить точно про цей період. Я була нею, вона була мною, ця земля, в цей період, коли, і це дуже щасливий стан. Але він мене вивів до того в одну хвилину, що я почала писати. Тут тільки одна ця робота. Але цей ландшафт, горизонт опустився. Стало дуже багато неба, і цілий цикл є пейзажів, небо і земля. Трішки землі, високе наше небо. Справа в тому, що дуже часто ставалося так, що після цього живопису я потрапила на Полтавщину, і виявилося, що я зрозуміло стало, які пейзажі я пишу. Ну, це Слобожанщина, це правда, тому я й повернулася до неї, до низького горизонту. А Полтавщина є така. І я побачила ці роботи. І потім в небі я побачила хмари, на яких оці картини, ось, ангели. Чому точно? Справді точно. З крилами, з цими формами волосся, такі все. Все, мабуть, все давно вже намальоване. Ми тільки можемо це побачити з вдячністю до цього малюнку, дійсно, постійно міняючи. Я закінчила інститут монументальне відділення. Після закінчення інституту декілька років я віддано в цьому жила. Мозаїка, вітраж, гобелен, розпис. Всі ці матеріали я люблю надзвичайно. Кожен з них дарує мені можливість бути у такий спосіб, так? Бути стіною, мозаїкою, бути вікном, вітражі. Я люблю графіку дуже. І якийсь час працювала в графіці, навіть думала, що буду на графіку переходити. Вітражі графіка казкова, вона така різка. І живопис скла, і лінія цієї свинцю. Це все прекрасно, так? Тобто я там працювала в різних матеріалах. Їх відчувала, їх любила. Ну, можливо, в мене є здатність до відчуття самого матеріалу. Можливо, я не знаю, як це. А потім сталося майже випадково кераміка. І так сталося, що дійсно одна з перших робіт потрапила на конкурс, всесвітній конкурс Фаєнса в Італії. І прийшла. Далі, слідуючи рік, ця робота, так само вона потрапила на той же самий виставок. І слідуючий рік невідправлені листи – це один предмет, їх 6 було. Тобто 3 роки поспіль я мала можливість бути виставленою в цих прекрасних залах, в яких я сама ще не була. Це час був, коли радянська кераміка швидко зросла в своєму значенні. Багато художників, не керамістів, зайнялися керамікою. Тут чаші, які як часи пісочні. То піднімається, то стікає, піднімається, стікає. І оці різні стани часу, так? Я дуже люблю людську фігуру. Для мене в ній стільки краси. І коли чаша і ще людська фігура, то це якби все, що я люблю в краміці. Ця робота, вона перетікає із теми в чаші, є така інша тема, яка називається «В тіні великих дерев». Тут зовсім трошки цієї тіні, а далі ця тінь розливалась, як хотіла, і дуже глибоко, і дуже прозоро, і листячком, і водою, і дощем, ну чим тільки могла. Тобто ця тема, оце співзвук тіні великих дерев, мене хвилює, як поезія, розумієте? І ще багато. І тут тільки одна ця робота з цієї теми. От вона в тіні великих дерев. Що скажеш? Прекрасний світ, в якому ми живемо.